Анна Березанская подала иск в суд на «Запорожгаз», где указала, что не понимает, на каких основаниях газовая служба предъявила ей долг в размере 32 954 гривны. Считает, что решение о начислении задолженности не соответствует законодательству. Женщина утверждает, оплачивала счета своевременно, согласно показаниям счетчика. Работники Горгаза дважды пытались отключить абонента от газоснабжения. Тут явно беспредел, так скажем, наших «Запорожгаза», которые выставляют суммы и ничем это не обосновывают, поэтому здесь явно их нарушение с их стороны. В любом случае здесь права наши нарушены. У нас есть все основания для защиты своих прав. Юрконсульт от «Запорожгаз» утверждает, никаких прав абонента газовая служба не нарушила. По его словам, предъявленный акт претензия – это внутренний документ «Запорожгаз», который не имеет юридической силы. Враховуючи, що ПАТ «Запоріжгаз» не є органом ані державної влади, ані органом місцевого самоврядування, ані будь-яким органом влади, документи, видані яким, мають характер обов'язковий для виконання. Такі документи мають лише або рекомендований характер, або є, скажімо так, це є внутрішніми бухгалтерськими документами ПАТ «Запоріжгаз». Отже, вони жодним чином не можуть порушити прав або законних інтересів відповідача. Всі счета, які виставляє «Запорожгаз», не обов'язані для виплати, утверджує юрист. Це не є обов'язковим для сплати, це є рекомендаційне. Ми таким чином надаємо стороні за договором розуміти, що ми в своєму бухгалтерському рахунку обліковуємо за споживачем таку суму. 6 ноября этого года Анна Ивановна отправила письмо в «Запорожгаз», в котором потребовала расчет, на каком основании должна заплатить такую астрономическую сумму. Ответ будет предоставлен в течение месяца. Суд вважає за доцільним оголосити перерву в судовому засіданні саме для забезпечення прав позивача. По рішенню суда для ознайомлення абонента з виданим розрахунком засідання переноситься на 10 декабря. Євгенія Лі, Андрій Снісаренко, ТВ5.